У Шостці запрацювали ялинкові базари. Їх у місті два. Придбати новорічне дерево можна на площі Свободи перед міським ринком, а також біля будинку культури «Імпульс» в мікрорайоні Капсуль. У перший день торгівлі навали продавців не спостерігалось, тож і асортимент був невеликий. Костянтин привіз на продаж з десяток ялинок і сосен. Їх чоловік зв'язав власноруч з маленьких гілочок. Вартість дерева залежить від його висоти. В залежності від розміру 150-200. Ялиночки дорожчі, тому що там гілочок більше, ну, довше її в'язати. Ялиночки скільки? На 50 гривень дорожче, ніж сосна. Сосна десь близько півгодини, а на ялинку десь до 1 години. Це лише в'язати? Це тільки в'язати, а гілочки нарізати по розміру, там вже ще час йде. А тобто ви ще й розмір вимірюєте? Ну, так. Верхушечка йдуть менші, а далі йдуть трошки ширші, більше. Пані Наталія також реалізує власноруч зроблені сосни. Коштують вони на 50 гривень дорожче звичних дерев. Однак ззовні такі сосни набагато пишніші, говорить продавчиня. Ровна форма ідеальна, да, ветки красиві, все пушисте, зеленіє. А та ж вона, от, як-то, не знаю, ну, більше подобається такі. На ту нам треба документи, от, допустим, є. Ми не, я не можу і ці ёлки продавати з лісу, тому що потрібно розрішення. А на це, на веточки не потрібно розрішення. Неподалік ялинок розгорнули ядки з новорічними прикрасами. Ціни на них в порівнянні з минулим роком суттєво не змінились. А ось асортимент вражає. Іграшки, гірлянди на будь-який смак і гаманець. Святкові вогники коштують від 18 гривень. Вартість новорічних шарів – від 18 до 40 гривень за штуку. От ручна робота, іграшки ручної роботи. Хто їх робить? У нас на Західній Україні, так. Люди самі виробляють, відсилені, які вони гарні віточки. Такі зараз модні, чорному кольорі, дуже гарно дивляться на ялинці. Що воно ще? Оці квіточки є дуже гарно, зараз воно не дуже таке, аж воно дуже гарно дивиться на ялинці. Верхушечки, вон 30 гривень, отака верхушка 30 гривень, такі воно гілочки 40 гривень. Такі бантики зараз модні, вони дуже великі, вони дуже гарно дивляться на ялинку. Щоб з нуля прикрасити новорічну ялинку, шосткинцям доведеться викласти щонайменше 400 гривень. І це не рахуючи вартості самої пухнастої красуні. Проте містян це не зупиняє. Люди активно готуються до нового року. Хтось докуповує іграшки, а хтось розмірковує над тим, яку ялинку цьогоріч прикрасити – штучно чи натурально. Думки шосткинців з цього приводу розділились. Штучна у нас є, вже багато років ставимо штучну ялочку. Ну, тому що купили на багато років, а так покупати кожного гроші тратить. Извините, ми лучше ігрушок купимо на ці гроші. От купили сьогодні теж от ігрушечок. Навіщо таку красу природи знущатись над нею? Треба ставити вдома таку ялинку, яка буде і радість від неї, і жаліти нашу природу. Ну, живе, звісно, запах. І у нас вдома маленька дитина, тому ну, чого можна і поставити один раз живу ялинку. Йому два годика, тому пусть посмотрить. Нравится нам запах леса, натуральный. Детки маленькие, нужно, чтобы они понимали, что живая елочка все-таки, как в детстве у нас было, так и сейчас. Вон же дышится, и это же натуралка, есть натуралка. Тоже натуральный. Так а чему натуральный? Ну, не знаю, я штучно не люблю. Воно запах, от це ж хвою, ну, да. Ми обічно покупаємо, і у кімнату зайдеш, зовсім другу, і ліжку ж поставити. Да. З дитинства, да, в нас постійно ставили такі ялинки. Тим містянам, які вирішать зекономити і підуть за ялинкою не на базар, а до лісу, не зайвим буде нагадати, що сума збитків за незаконно зрубані дерева у 2021 році збільшена втричі. Отже, враховуючи мінімальний розмір штрафу, крадіжка навіть малесенького новорічного деревця обійдеться в понад 1000 гривень. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки, спеціально для АТВ.